Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогоднішній день. Перше, є підтвердження макрофіну від Європейського Союзу для України на наступний рік. Обсяг 18 мільярдів євро. Це хороший результат. Друге, говорив з прем'єр-міністром Канади Трюдо. Хороша розмова, готуємо посилення нашої оборонної співпраці. Дякую прем'єр-міністру Джастіну Трюдо та усім канадцям за принципове лідерство в санкційній політиці. Кожен санкційний крок проти Росії за війну, який вже був зроблений вільним світом, реально допомагає нам наближати мир. Третє. Готуємо важливі міжнародні заходи на наступний тиждень, те, що може дати Україні більше оборонної підтримки цієї зими, більше військових можливостей. Під час чергового російського обстрілу Херсону сьогодні снаряд поцілив пункт допомоги Червоного Хреста. Загинула жінка, парамедик, волонтерка. Ми співчуття рідним. Лише від початку цієї доби Росія вже більше 16 разів обстріляла Херсон. Лише за один день. І так щодня. Сьогодні знову обстрілювались громади Харківської області. Сьогодні на Донбасі, як і в усі попередні тижні, продовжуються жорстокі російські атаки. Окупанти кидають в наступ усіх і усе, що тільки мають. Вони не можуть здолати нашу армію, а тому фізично знищують кожне місто і село, щоб не було жодних будівель, жодних навіть стін, які можна використовувати для будь-якої оборони. Єдиний шлях, як це припинити, це відтискати крок за кроком російських терористів з нашої української землі. Це продовжувати тиск на Росію. Це шукати нові і нові способи притягнути кожного російського терориста, кожного російського олігарха, який допомагає державі-терористу і усім російським посадовцям і пропагандистам притягнути до відповідальності за все те, що вони роблять. Роблять проти України, проти свободи, як такої. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює для України. Я дякую усім, хто тримає фронт на Донбасі, на півдні, хто тримає кордон, хто захищає наше небо, захищає наших людей. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за свободу. Слава Україні!